родюча українська земля, ласий шматочок для загарбника, земля, котра без перебільшень годує пів Європи. І доки наші захисники зберігають її територіальну цілісність, аграрії роблять усе можливе, аби наша земля далі родила. Війна війною, а посівна за графіком. Навіть ворог не спинить роботящих українців, які готуються вийти на свій польовий фронт. Хлібороби Вінничини до весняних робіт почали готувати ще задовго до рашистської навали. Вже закінчили підживлення озимої пшениці, зараз закінчуємо підживлення озимої ячменя. І десь плануємо вже буквально на днях, ще декілька днів, розпочати закриття вологи і посів ранніх ярих зернових. Ми підготовили всю техніку зараз, механізатори завершують ще декілька ремонтних, ремонтують декілька агрегатів, а в основному по техніці ми підготовились. У мене вже було 24 посівних за мій вік, скільки я працюю в сільському господарстві. Ця, мабуть, для України і для нашого населення буде найважливіше, тому що велика, ми розуміємо сьогодні, що велика частина площ на території України не засіються, де сьогодні, на сьогоднішній день проходять бойові дії. Тому, якщо в нас на Вінниччині ситуація набагато спокійніша, ніж Одещина, Харківщина, Луганщина, Донеччина, тому ми розуміємо, що нам потрібно вчасно засіятись для того, щоб забезпечити Україну продовольством, зерном. Зважаючи на обставини, аграрії переглянули свої плани щодо засівання полів. Замість кукурудзи та сої на максимальній кількості гектарів тепер вирощуватимуть яру пшеницю. Адже свідомі своєї основної місії – забезпечити не лише земляків, а й усю Україну хлібом. Ми обіцяємо Україні, що в нас посівна пройде вчасно. Жнива пройдуть вчасно, врожай у нас буде вчасно зібраний і з високим результатом. На перемогу, в тому числі і на продовольчому фронті, у цьому підприємстві працюють усі. Кожен на своєму місці. Дівчата ведуть бухгалтерію і слідкують за тим, аби замовлене хліборобами надходило вчасно. В цей час механізатори завершують підготовку техніки. Стараємося, щоб були готові, щоб вийти посівну, щоб все було справне. Щоб Україна з хлібом була. Стараємося. Хлібороби налаштовані оптимістично. Вірять, рашистським оркам українці дадуть гідну відсіч і виженуть з нашої землі. Тому і працюють, не покладаючи рук, на чорноземах відносно спокійної сьогодні області. Дорогі наші українці, захисники наші, ви бачите, аграрії Вінниччини проводять підготовку до посівної роботи. Ми вам обіцяємо, що посівна буде проведена вчасно, якісно, жнивами віджнивуємо з гарними результатами. І Україна буде з гарними урожаями і з хлібом. Урожай точно буде, адже наші аграрії зроблять усе можливе, аби на наших полях виростити усі інгредієнти для того, аби українки могли спекти паляницю, а може і ще й з полуницею. Але споживати її будуть на наших землях лише ті, хто розуміють різницю.